Анатомія людини. Автори: Черкасов та Ковальчук. Цибулониса Чернакова залоза. Цибулониса Чернакова залоза, гляндуля бульбоуретраліс, яку ще називають залозою Купера, є парною складовою альвеолярно-трубчастою залозою, що за формою нагадує горошину. Ці залози розташовані між м'язами сечостатевої ділянки промежину, позаду від проміжної, перетинчастої частини сечівника, над цибулиною статевого члена. Відстань між обома залозами дорівнює приблизно 0,6 см. Цибулоно-сечівникові залози мають кулясту форму діаметром 0,3 і до 0,8 см, щільну консистенцію і жовтувато-бурий колір. Їхня поверхня дещо горбиста. Слабколужний в'язкий секрет цибулоно-сечівникових залоз нейтралізує залишки сечі і в сечівнику, готуючи його для проходження сперми. Протока цибулоно-сечівникової залози, ductus glandulae bulbouretralis, має довжину приблизно 3-4 см. Обидві протоки пронизують цибулоно-статевого члена і відкриваються на задній поверхні початкової ділянки губчастої частини сечівника. Відька проток щілиноподібні і розміщені близько одна від одного. Кровопостачання та інервація цибулоно-сечівникової залози. Цибулоно-сечівникові залози кровопостачають гілки внутрішніх сиромітних артерій. Венозна кров відтікає у вени цибулоно-статевого члена, а потім у внутрішні клубові вени. Лімфатичні судини впадають у внутрішні клубові лімфатичні вузли, а потім лімфа відтікає в загальні клубові лімфатичні вузли. Інервуються цибулоно-сечівникові залози автономна частина периферійної нервової системи, як і передміхорову залозу.